Hello, my friends. Today I wanted to share one family photoshoot that I did a couple days ago this fall. The photoshoot turned out really beautiful, but one thing, family was Ukrainian, so whole speech it was in Ukrainian language. Well, but I still decided to share with you, my friends. I hope you will visually understand what is going on, because photoshoot turned out really awesome. Давай сюда чуть повыше, это. Старший біля папы. Так, хорошо. Ты трошки зайди плечом. Можешь так руки в карман положить. When I have family photoshoot, first thing I wanted to do is to create a group portraits together everyone. Especially if the family has a small kids, because they have really small patient time, and after 10-20 minutes usually they will not. Перша сімейна фотографія є, зараз покажу. Це початок. Класно, класно. Камера не... О. Окей. Давай, сестричка, сідаєш? Here I'm trying to position all the family members into one horizontal line, so basically make them as close as possible to the horizontal line. So like you see, I'm pushing back boys forward as much closer to that as possible. As you probably already know that I'm really love shooting at 1.2 f-stop. Все, можешь руки на ноги положить, гарно? Вот так, все. Все, все, все в сборе. Так. Все, фотографуем. Раз, два, три. Эвелин, Эвелин. Ой, ты красавица. Вообще молодец. Так, добрые. Тримаемось, тримаемось. Все, папа, улыбаемся. Красиво вообще. Так, Василий, трошки больше до меня. И хлопец тоже больше до меня. Максимально. Вот так, да. Улыбаемся. Гарно. Гарні ліца. One, two, three. Фотографіруємо. Раз, два, три. Еві? Евелинка. Єс, дуже гарно. Спасибо. Ми молодці. Ви просто всі молодці. Папа, трошки сядь так, боком більше. От. Зайдіть назад, ти поставите ногу, так присядете. Василий, на цю, Віталік, на цю сторону. Давай, так ось сідай, так спиною так. Ото того, сідай рядом. Піш так до папи, щоб ти... Ні-ні, давай ноги на цю сторону. Угу, так краще буде. Во, вперед, ось так, да, во, щоб удобніше сядати. Во, ось так. Угу, да. І поворачуйся трошки до мене туловищем. Плече оце, ось так, да. Руку ти можеш попробувати положити на коліно, попробуй, я не знаю, ту другу. Угу, найс. That's it. Фоткаємо. Раз, два, три. Ще разок. Тоже чуть-чуть ниже. Чуть-чуть. Вот так, да. Все, і наклоняйся сюди вперед до нас трошки і вирівнюйся рівніше. Вот так, стройніше, да. Все. А ну-ка, і чуть до папи голову. Фоткаємо. Раз, два, три. Раз, два, і ще разок. Улыбаємося. Єсть, єсть, гарно. Наклоняйся вперед, скільки можеш. Лягаєш на нього, лягаєш, лягаєш, не бойся. Ще, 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 ще. Все, фотографуємо. Цю руку трошки розслаб. Найс. Ще наклоняйся до мене, скільки можна. Во, от, от так, все. Раз, два. Фотографірую. Так, є, гарно. От так, чуть-чуть. Во, все, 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 that's good. Найс, that's красиво. Це дуже гарна фотографія виходить. Oh, yeah, that, I like that one. Uh-huh.
Зараз дерево ще цвіте, якраз дуже гарно підійде. Ви отут оставайте. Так, все, ми вистроїли красиво тут позу, так красиво під цим деревом з цвіточками. Зараз ми сфотографіруємо. Чуть-чуть струніше, чуть-чуть, отак, так. 12. Ось так, да. Привітик, о, сердечко чи що це? Так, дивіться, ми робимо так. Мама сідає. Угу. Можеш одну ногу поставити на цю, на отак на лавочку красиво, да. Угу. На пальчик пальчиком ставиш, отак, да. Акуратно, да. Дівчинка буде стояти, ось, можеш її посадити на ногу. А Джулі, обнімаєш маму. Так. Трошечки. Все. Гарно. Все, гарно. Це дивимося сюди. Красиво. Та, ти що, які ви гарні? One, two, three. Дивимося сюди. А зараз папа ставить ззаді мене, бо вона на тебе дивиться. Все, фотографуємо. Ой, кр... Сідай, робимо. О, от так, давай. Перехрести. О, так, о. О, все, давай. Все, ready? One, two, три, фоткаємо, красиво, мама, улыбаюсь. Єсть. Think so we got it, let me see. In our front light we have this beautiful maple tree that was completely yellow, so I decided to implement it into the family portrait. So let me know what you think about it. А сестричку ми поставимо тут возле папи. Обнімаємо, всі папу обнімаємо гарно. Ви любите папу? Хто любить папу, а хто не любить папу? Підніміть руки, хто не любить. А, всі люблять. А, не любиш? Все! Так, присяду, щоб було дерево більше видно. Окей, фотографую маму. Трошечки голову посіть і більше наклоніться до папи вперед, ось сюди, отак. Ага. А Василій теж так само, чи Віталій? Трошечки, да. Мама, трошечки в сторону до Джули. Отак, да. Все, фотографуємо. Всі дивимося сюди, всі такі хороші. Так, Ева, красиво, отак, все. One, two, three, фоткаю, всіх дивимося сюди. Так, Іві, ну, маленько, як то? Емелі. Ку-ку, Емелі, оу, вау, єсть. Гарно. Молодці, які ви всі молодці, красиві. Так, ви готові? Раз, два, три, йдемо до мене, йдемо. Дивимося друг на друга, розмовляємо. Ось так, глянули на папа, маму, папа на маму, гляньте. Да. Єсть. Так, все. Йдемо до дяді. Так, ви готові? Раз, два, три, і йдемо. Дивимося папа на маму, легенько, помаленько, да, рівненько, старайтесь рівненько йти, рівненько. Ноги перехрещуємо, дівчатки. Угу. Мама трошечки зависоко, ще раз, мама трошки зависоко. Дивіться, от на оце дерево, вище гаража чуть-чуть сюди. Сорі, треба ідеальний кадр один взяти. Все, фотографую, раз, два, три, йдемо. Імі, Емелі. Іде, добре, є. Є, все, класно. Вау, гарно. Так, фотографую. Угу. А руки попробуй тако поставити в карман, отак. Да. Во. Хорошо. Єсть. Так. Трохи цю голову наклоняєш до іпор. Хорошо. Угу. Два брата, це лучших друга, мабуть, да, чи ні? Sometimes. Як коли, да? Во, улибочки. Каже, як б не без всяких приключень. Єсть. Шикарно. Так,
Як же, самого кращого друга не поставити, то. Чуть ближче. Все, стоїм. Все, дивимось сюди. Так, раз, два, три, фотографую. Єсть. Це чудова фотографія. Дуже гарно. Давай, наклоняємося до папи. На це коліно ставай, наоборот. Поміняй ногу. О, да, подожди, зараз я тобі скажу, коли да, не дихати. Кстати, це хороша ідея – витягувати живот і на момент фотографування не дихати, а втягнути живот і на пару секунд. Раз, два, три. Єсть, єсть. Ножки красиво положи, друга на друга ножки. Ось так, да. Емелі. І вверх повище, повище, тоді вона буде краще. Емелі, тато теж підкидає. Емелі. Ось це, да. Джоли, Джоли, дивись, да? Воу! Це works. It works. Я готовий, считаю до трьох, добре? І улыбаемся. Раз, два, три, гоу! Найс! Клас, це такий клас! Вау, дуже гарно, зараз ще раз зробимо. Це фан, фан, фотки! Коли листя падає, ви не опускайте голови, чуть-чуть зробіть більше спейса. Коли листя падає, keep looking at that way. Добре, дивіться в ту сторону, щоб це є. Давайте ще раз, трошки станьте вперед, щоб було рівніше, добре? І бере мама, все, всі готові, дивимось так, як я говорив. Раз, два, три, go! Nice! Візьми її за руки, дві руки отак, за дві. Поверніться лицом, лицом. О, отак, да, отак, да, і тоді поворачуйся. Давай, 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 давай. Ще раз, давай попробуй посадить. Вище, вона падає, з'їжджає дуже сильно. Вище. На ногу, отак. Ой-ой-ой. Де це шат теж? Да, отак, все, раз. Так. Все, дивимось сюди. Отпускай її, отпускай. Є. Давай. Ой, да. Боку. О. Посади боче. О, так, да. Ой, да. Все, уходь. Дядя. Ку-ку. Сідай, тату. Ой, да. Давай, вот так, все. Да, а ты сидя, дядя. Да. This is классно, я спіймав. Ага. Чуть-чуть голову до мене. Легенько. І поворот голови сюди вліво. Отак. І тоді легенько лягаєш на плечо його. І трошки чоловік отак наклоняється до дружини. Отак. І легенько. Все. Фоткаємо. Раз, два. Улибаємося. Ану, положи голову на чоловіка. Отак, да. Чуть-чуть голову вліво поверни. І ложиш отак, да. І голову трошки бороду опускаєш, чуть-чуть бороду. Отак, во-во-во-во, єсть. Вище в небо, вище, отак, о. А Васі, руку в карман положи, не руку, а пальця. Отак, да. Хорошо. Все. Отак, як. Єсть. О, так. Угу. Єсть. Давай, міняй. Єсть, давай, міняй.
Эмили, ку-ку. Следующий как? Ой-ой. Ой, що це нашла? Красавица. Давай так візьмем. Листочок, вау. Щось лучше? Скажи, хай встає. Єсть. Give me five. Ні. Диви, опускаємо ручки. Ні, вона хорошо, то це. О, так, все разом. О, дивись. Я, твоя, на, хочеш? Дивимось, да, всі? Єсть. Вау. Єсть. Взяли за руки. Чуть-чуть ця сторона сюди. Во, а та туди. Все. Ходан, мені треба ще одійти. Все, ви готові? Розтягніться ця права сторона трошечки. Во, ота ще. Все, ви готові? Йдемо. Раз, два, три, пішли. Найс. Єсть. Назар трошечки вперед. О, а мама трошечки наклоняємося вперед. Василій чуть назад. Тут може шишки падати, так що. Все, фоткаємо. Раз, два, три. Емали! А ну постав її, постав. Вона сильно упала, оця дівчинка, ноги під себе подвине. Ідеально. Ви взяли. Єсть! Вау! Quick one! Оцей Назар трошки максимально наклоняє коліно вперед. Те коліно, оте. Ліве коліно, ліво. Во. Все, а Віталій трошечки до мами, отак, ближче до брата. Подвигайся, ще, щоб ти обнявся. Во. Все, і тепер налягаємо всі на маму. Вперед. Отак, все. А цю руку трошки плечо розслаб, кинь його назад. Постави руку отако на дерево більш так. Отак. Во. Да, ти легенько руку розслаб трошечки, Анна. Да. Все, фоткаємо. Раз, два. Мама трошки голову пусти, так окей не вбере. Отак. Отак, во. Угу. Хорошо. І голову трошечки до... Отак. О, файно. І улибочка. Найс. Красиво. Найс. Зараз хлопці стаємо на коліна, всі отут лягаємо. Ви там стаєте ззаді на коліна і лягаєте на їх. Во. Во, і тільки ви ставайте так на коліно, щоб ваші голови оказались отут. Давайте лягаємо. Голову сюди. Ще. Давайте. Во, обнімаємося, притик, обнімаємо, лягаємо. Во, так, да. Ready, guys? Все, фоткаємо.